згуртовано, злагоджено, оперативно. Такими словами, точно не можна охарактеризувати роботу Мукачівської районної ради як цілісного органу і окремо депутатського складу впродовж останніх 2 місяців. Чергове про причини та наслідки такої бездіяльності поспілкуємось з одним з обранців – Романом Теребієм, депутатом Мукачівської районної ради. Вітання вам, пане Романе. Добрий день, Ірина. Тож, ця тема вже набула соціального резонансу, і навіть з вами особисто ми обговорювали її неодноразово. Після закінчення в жовтні місцевих виборів 2020 засідання райради не відбувалось буквально до 28 січня. Питання – чому? Одним словом, це можна сказати політика. Більше якби поставили інтереси, амбіції політики за свої інтереси, ніж за громадські. Як ви знаєте, 10 грудня все-таки розпочалася перша сесія. Депутати набули повноважень, склали присягу. Однак, навіть на погоджувальній нараді до засідання не було визначено в першу чергу порядок головування і склад персональний, не те, що персональний, сказати, кількісний склад лічильної комісії. Це досить важливі рішення. Одразу певні політичні партії прийняли однозначну позицію. Тобто буде тільки так, як ми кажемо. От ми набрали там найбільшу кількість голосів, хоча це тільки 23% від загальної кількості. І, виходить, там будемо нехтувати іншими 50 тисячами голосів, які набрали інші партії, почали диктувати умови. Відповідно, зважаючи на інтереси своїх виборців, на такі умови не можна було піти. І на погоджувальній нараді цей ультиматум не був прийнятий. Ми все-таки вирішили, що знайдеться достатня кількість голосів для компромісу в залі і перенесли вирішення цього питання в зал. На першому засіданні відбулася така ситуація, що голоси поділилися порівну, 21 на 21. Політичні сили не захотіли відступати, і для додаткових консультацій було оголошено перерву там до 15 грудня, до наступного вівторка, для того, щоб все-таки знайти якийсь компроміс. Компроміс від опонентів не був запропонований, на зустріч не пішли, наступного разу вони прийшли з тією ж самими умовами і з тими самими ультиматумами, тобто буде, хай буде тільки по-нашому. І, відповідно, у нас, в моїй політичній партії були трохи захворіло декілька осіб, і з'явилося їх менше, і знову йти, скажімо так, підставляти своїх виборців, своїх супартійців не було змоги. Ми знову не знайшли компромісу визначення головуючого. Це оце питання було наріжним каменем. Все-таки, і потім знову відклали засідання знову на тиждень. Я не буду переказувати кожне засідання, воно було, ця епопея була аж до 28 січня. Однак виникла проблема, до мене почали звертатися і громадяни, і управлінці Воловецького району, які кажуть, що ще можна спасти ситуацію, ще можна виплатити заробітну плату, інакше в грудні в нас виникне борг. Це біля 300 осіб були під питанням заробітна плата технічних працівників, працівників сільрад, працівників там, музичних шкіл і так далі. Тому особисто мною було прозвонено всіх там, депутатів, до яких у нас було можливість дозвонитися. Ми зібрали знову практично весь склад партії «Слуга народу», «Рідне Закарпаття» і «Батьківщина». І майже повну, і закликали інших депутатів вже 30 грудня перед самим Новим роком ще вийти і все-таки вирішити це питання хоча б політично, щоб можна було хоча б зареєструвати, якщо не встигнути виплати, то зареєструвати цю заборгованість і вже там в перших числах січня чи навіть ще би встигли в грудні, оці 300 осіб змогли отримати заробітну плату. Однак повністю було проігнорований такий заклик партіями команди Андрія Балоги, партіями «Опозиційна платформа «За життя» і «За майбутнє». Хоча вони знаходилися точно в місті, точно неподалік. І питання так не було вирішено, і десь перед тим ними було анонсовано, що вони перекладають на 28 січня. 28 січня – це вже було уже неприйнятно. Нам потрібно було зібратися до січня, хоча питання із зарплатами по Воловецькому району мало бути вирішено. Далі
пройшли свята, знову ми бачимо, ми не можемо тягнути до 28 січня, тому що на 1 лютого вже наставав час ще по деяких питаннях, наприклад, по ЗНО, плюс все-таки територіальні громади, незважаючи на деякі роз'яснення з обласної державної адміністрації, боялися виплачувати заробітні плати освітянам освітню субвенцію. І треба було все-таки це питання взяти, включити, хоча законодавець нам ніби дозволяв його вирішувати аж до 1 липня. Оскільки весь цей час в залі ми не могли знайти більшість, не могли визначити головуючого, тоді ми вирішили піти таким законним способом, який не суперечить закону, значить дозволяє. Тобто ми обрали із складу президії головуючого. Тобто в нас зібралися, в той час, коли не з'явилися ті партії, які я називав, ми зібралися і визначили, вирішили колеги визначити мене головуючим. Це був складений відповідний протокол. І на основі цього протоколу ми знову зібрали, давайте не чекаємо до 28 січня, давайте зберемося 22 січня, щоб був час перереєструвати ці школи, все-таки виплатити по субвенції, не заходити в лютий уже із з новою січневою заборгованості, навіть не з грудневою, а з січневою. Згідно цього протоколу ми для того, щоб не було маніпуляцій, що депутати не повідомлені, ми офіційно повідомили виконавчий апарат районної ради і навіть змусили його повідомити під розпис всіх депутатів, що збирається таке засідання і будуть включені тільки виключно питання, які стосуються громадян, ніякого, ні одного політично не буде. З'явилися на це засідання тільки три представники тих партій, які я щойно назвав, які відмовилися реєструватися. Ну, пояснюючи це якимось незрозумілим, що вони там не хочуть по судах ходити, ну, які суда, це все записується, куча камер і так далі. Тобто, знову, штучно, свідомо був створена така ситуація, що знову не було кворуму. Значить, перед 28 січнем все-таки відбулася погоджувальна нарада, ваші представники теж були. Якщо ви мої проаналізувати, тобто знову продовжувалася така ситуація, що як капризна дитина, хай буде тільки по-нашому, інакше там громадяни можуть страждати. От політичні сили ставили свої амбіції, свої капризи, такі дитячі там, знає, групи депутатів чи одної людини, яка ними керує. І все-таки, ну, ми вже пропонували на останньому засіданні всі варіанти. Один головуючий вже той, який раніше там не розглядався, там Лукеча Юрій Юрійович, він раніше не голосувався, тому що він не дуже хотів був, тому що він більше бізнесмен, ніж політик, але ну хай буде такий компроміс, давайте зробимо двох головуючих. Хоча це не дуже є законно, тому що там можна грати, що має бути головуючий, але давайте зробимо співголовуючий, це буде менше порушення, чи менше якийсь там буде резонанс, ні взагалі от неправильні ніякі рішення. Ми сказали, давайте всі 5 президій, оскільки по закону обирається президія, члени, які почергово головують. Тобто давайте 5. Не підходить, тільки хай буде тільки по-нашому, і таким ультиматом, і таким шантажем все рівно добивалися. Включився був в цей час в період по проханню, і ну, навіть не по проханню, по ініціативі Олексій Геннадійович Петров, який був на одному засіданні, так само засудив дії цих депутатів. Анатолій Олександрович Полосков уже в січні, коли був призначений новообраний голова ОДА, новопризначений, так само включався до переговори. Ми з ним консультувалися, ми просили його бути якимось посередником у цих питаннях. Він активно брав участь, навіть от перед самим засіданням 28 січня він дзвонив. В кінці кінців, бачачи таку ситуацію, бачачи, не розуміючи те, що у нас все-таки ми маємо представляти інтереси громадян, які обрали, це 75 тисяч громадян, дали нам представницький мандат. Ми вирішили все-таки зняти будь-які політичні амбіції, піти на досить великий політичний ризик, тому що визначення головуючого, який не знаєш, як поведе сесію, це є великий політичний ризик. Ми ж все-таки пішли на зустріч, призначили першим головуючим їхнім представника, розбили засідання на дві частини. Ну і фактично все-таки вдалося
провести оцю сесію, ну, поставивши все-таки інтереси громадян вище за будь-які політичні амбіції. Спасибі за такий короткий історично-політичний екскурс, але давайте знову закцентуємо увагу, в чому полягав ризик ось таких перипетій у Мукачевській районній раді. Знову про зарплати, про борги. Ну, з груднем все однозначно. Ми так, хоча ми дуже і просили, 30 січня ми не зібралися, не провели. Тобто грудневий борг, він фактично вже виник по результатах бездіяльності цих депутатів. Ризик наступний. Відповідно до нового бюджетного кодексу, відповідно до нового розподілу міжбюджетних трансфертів, раніше субвенція, з якої отримують, ну, не всі знають про це, але зарплати вчителям платить не територіальна громада, а платить держава і гарантує держава. Тобто, в залежності від кількості учнів, держава перераховує на відповідні рахунки суми грошей, і раніше цими рахунками вели розпорядження районні державні адміністрації, які забезпечували освітній процес. З 1 січня в районні державні адміністрації ці кошти вже не надходили, і в січні вони вже надійшли на рахунки територіальних громад. Однак територіальні громади, дехто з боязкості, дехто маніпулюючи тим фактом, що ми зараз не будемо платити заробітну плату, ви проведіть сесію районної ради під нашою дудкою, сказали, що ми не будемо платити заробітні плати вчителям, тому що в нас є причини, тому що це нелогічно, бо вони є не наші. Хоча законом 10.09 внесено зміни в бюджетний кодекс, в якому говориться, що територіальні громади зобов'язані фінансувати всі установи вже з 1 січня, не з 1 липня, як райрада зобов'язана їх передати до 1 липня. Не з моменту передачі, а з 1 січня вони зобов'язані фінансувати всі заклади і установи, які є на території їхніх громад. Тобто фактично відповідальність за заробітні плати лягла на відповідні територіальні громади, які кажуть, дехто просто боячися перевірок і що потім можуть визнати, хоча, знову ж, це підстав нема, і я консультувався в департаменті фінансів і в департаменті освіти обласної державної адміністрації, вони сказали, вони мають виплачувати, вони мають забезпечити. Вони сказали, поки ви не передасте, ми не будемо виплачувати. Тому під цим, зважаючи і на волю цих територіальних громад, і на ризик для жителів, що все-таки освітян, що все-таки вони через таке непорозуміння не отримають зарплати, ми пішли на зустріч. Це перший ризик тому, що могли бути невиплачені заробітні плати, бо територіальні громади, хто не хотів, а хто боявся виплачувати освітянам заробітні плати. Другий ризик полягав у тому, що з 1 лютого, і це ж досить уже такий визначений був ризик, з 1 лютого до 1 лютого мали бути зареєстровані у єдиній державній базі освіти, електронній базі освіти, всі школи вже з новими назвами. Тобто, якщо не раніше називалася школа, ну, мені ближче, знаю, там, Свалявської ради, там, чи Мукачівської районної ради, така-то школа, то вже в назві мало звучати відповідна адміністративно-територіальна одиниця, там, міська, сільська і так далі ради. Ці школи спочатку реєструвалися в цій базі, і на основі того вже з лютого починали реєструватися в базі з відповідними назвами шкіл учні, які потім мали з цими назвами здавати ЗНО і відповідно отримували відповідні атестати уже з оновленими назвами шкіл. Тобто до 1 лютого мали бути змінені установчі документи цих шкіл, зареєстровані відповідно в реєстратора, але для цього потрібне було рішення сесії про передачу шкіл, щоб вони мали підстави себе перейменувати. Тому, ну, треба відмітити, що департамент освіти, обласна державна адміністрація, не чекаючи і оцих всіх рішень районних рад, вони паралельно працювали з територіальними громадами, вони вже готували відповідні рішення на прийняття цих закладів, вони вже готували, допомагали їм відповідні реєстраційні документи, щоб якщо 28 січня ми все-таки, ну, зможемо домовитися, відступити і так далі, ну, 28 січня відбудеться ця сесія, щоб до 1 лютого ця вся схема запрацювала, школи перереєструвалися і щоб встигли зареєструватися в цій базі і не постраждали випускники 11 і 9 класів. От такий був ризик. Ну, на щастя, нам вдалося. І дякуючи департаменту обласній державній адміністрації, департаменту освіти, от все-таки такий ризик ми прибрали, крім заборгованості по заробітних платах.
Ну, а як щодо теперішньої ситуації на Свалявщині, на Воловеччині? Чи виплачені борги? На Воловеччині наскільки грудневий борг, він, хоча ми й прийняли вже рішення, те, яке нам потрібно все-таки було приймати вчасно 30 грудня, здається, у фінансистів виникають проблеми, вони його просто вже не можуть виконати, тому цей борг грудневий потрібно буде вирішувати іншими шляхами. Січневий борг на Свалявщині, я знаю, була проведена зустрічна сесія буквально декілька днів тому міською радою, і вони прийняли рішення, що прийняли ці заклади, вони активно також готувалися і нараховували, не чекаючи цього рішення, заробітну плату, тому я думаю, що на днях вони отримали. Треба цю інформацію перевірити на днях або сьогодні-завтра, можливо, там з понеділка, але ці борги будуть закриті. Як гадаєте, скільки потрібно часу об'єднаним територіальним громадам, щоб вони сформувалися сповна де юре і де факто? Тут залежить від того, хто як готувався. Наприклад, можу до прикладу сказати Свалявську територіальну громаду, коли там нині діючий голова і разом із командою, вони тільки коли розпочинали виборчий процес, то вже почали готувати стратегію розвитку громади. Тобто план на найближчі 3-5-7 років, які першочергові заходи мають бути здійснені в соціальних сферах, економічних і так далі, для того, щоб плавно, планомірно і ефективно працювала громада. У цих громадів є більший шанс і швидше розпочати ефективну роботу. Деякі громади почали включатися в роботу і взагалі починати планування тільки після обрання свого голови. Тому я думаю, експерти взагалі говорять, що на протязі 3 років пройде на наступне укрупнення громад, тому що за цей період буде зрозуміло, хто спроможний, хто ефективно працювати, хто ні. Якщо, от, до прикладу, там є громада в Неліпіно, в якій є там 5 тисяч громадян, і їх там буде обслуговувати, там створюється відповідне фінансове управління, відділ освіти, служба у справах дітей, голова, секретаріат, і обслуговувати за рахунок 5 тисяч цих громадян, це, на мою думку, це неефективно. Але, однак, було прийнято таке рішення, цю громаду було визнано спроможною, вони можуть пробувати. Але показник в такій малій громаді навантаження на бюджет для те, щоб утримувати адмінперсонал, воно, я думаю, воно не є ефективне і воно неправильне. Моя особиста думка, що перший рік громади все-таки будуть налагоджувати механізми, як працювати, механізми співпраці дуже важливі з обласною державною адміністрацією, з обласною радою, тому що практично ні одна громада своїми ресурсами там, не зможе там нормально, ефективно працювати. Треба залучати кошти Державного фонду регіонального розвитку, треба залучати, все-таки домовлятися, щоб виділяли з дорожнього фонду, звертали уваги. Треба залучати кошти обласного бюджету, різні грантові проекти. От ця громада, які зможуть це все виконувати, вони будуть ефективні. От перший рік почнеться налагоджувати процес, другий рік вже буде видно, як працює громада, і на третій рік вже треба буде приймати рішення або укрупнюватися, або все-таки щось кардинально міняти в своїй роботі. Тобто потрібен час і спостереження? Однозначно. Добре, таке до вас питання. От ми децентралізувались, укрупнилися. Тепер, чи можете ви роз'яснити, які установи, до прикладу, адміністративні, медичні, соціальні, кому будуть підпорядковуватися, яким владним органам? От Мукачівський район і територіальні громади Мукачівського району, так? Дивіться, взагалі реформа децентралізації, на мою думку, вона правильна, тому що її пройшли майже всі європейські країни, вона цілено на те, щоб максимально передати повноваження і ресурси тим, хто є внизу, тим, хто бачить потреби і тим, хто може ефективно ними управляти. Тобто це територіальні громади. Сюди вже зараховується більшість податкових надходжень. В територіальні громади передано майже всі повноваження по вирішенню питань. Це дійсно спрацювало, там приклад Словакії це показує.
Хоча Словакія вийшла з соціалістичного табору тільки в 93-му році, Україна в 91-му. Однак там було прийнято вольове рішення, що зразу провели реформи децентралізацію, дали там владу на місця. Що це означає? Що якщо в Україні не було цієї політичної волі, тобто голова там сільради казав, ну що я можу зробити, в районі грошей не дають. І що в район просив, можливо, там треба було когось попросити і матеріально, ви знаєте, що в Україні корупція зашкалювала. Відповідно, район, щоб отримував якісь там кошти, казав, ну, область не дає, треба просити в область. Йшли в область, область, відповідно, ссилалася на Київ, і оці всі кошти, які перерозподілялися централізовано, спочатку вони збиралися з низів, як податки, йшли в загальний бюджет, потім спускалися в область з певними умовами, потім в район і так далі. Багато втрачалося, і люди не володіли і не розуміли, чому так стається. Зараз не треба, зараз в кожного там голова територіальної громади, який є розпорядником коштів разом з депутатом, він не знаходиться ні в районі, районі, не в області, в Києві. Йому люди передали кошти, йому передали право ними управляти і ефективно, і не треба нікуди ходити, йти до сусіда, до голови і питати, от чому в мене не зроблена дорога, чому в мене погане харчування у дитячому садку, чому там недостатньо надаються соціальні послуги або недостатній благоустрій. Тому максимально все, що могли зробити, це передали на територіальні громади. Що залишається в районних радах, районних адміністраціях? Ну, чесно кажучи, на мою думку, це досить тимчасові органи. Їх дуже були довгі спори, чи взагалі проводити на рівні районів вибори. Однак, зважаючи на те, що все-таки має бути певний перехідний період, і до того і не можна так швидко внести зміни в Конституцію, а ці органи є в Конституціях, то прийняли рішення все-таки залишити ці органи райради, їхній виконавчий орган, це районні державні адміністрації, на цей перехідний період для передачі прав, для передачі майна, для от розподілу все-таки з грудня по 1 січня все-таки завершення бюджетного року, щоб вони були розпорядниками коштів, і з січня по липень, щоб змогли нормально, ефективно передати по актах, по інвентаризації майно, яке вони раніше управляли. Відділи освіти, охорони здоров'я, інші комунальні там підприємства. Тобто, де-факто, ну, з часом, от коли от пройде цей перехідний період, то ці органи, ну, мають зникнути. Я зрозуміла. Ну, поки що вони ще є, і давайте, знову ж таки, якщо повернутися до теми роботи Мукачевської районної ради, першочергові завдання, як для вас, як депутата, як обранця, що треба зробити в районі? Ну, знову ж наголошуємо, в першу чергу ми маємо думати за тих громадян, які нас обрали. У нас сформувалися досить значні борги по заробітних платах. Оловецький район, це не враховуючи районну лікарню, яка, ну, славно звісна чи сумно звісна, яка вже практично півроку тягнуться величезні борги, біля 3 мільйонів, якщо я добре пам'ятаю. Це ті ж самі 1 700 000 техпрацівникам закладів дошкільної освіти, закладів шкіл, музичних шкіл і сільрад. Теж борг, це, ну, там до 5 мільйонів борг буде. На Свалявщині, відповідно, так само є установи, там територіальний центр, який, до речі, все-таки міські там керівництво прийняло рішення і залишило його, пішло на зустріч громадянам, оскільки, ну, вони вбачали, що не дуже це економічно вигідний такий, але все-таки це не тільки бізнес, це і соціальна відповідальність. Прийняли рішення його все-таки зберегти, однак уже не можна було зберегти шляхом реорганізації, тому що завершилась ліквідаційна процедура, сформувався там борг з виплати заробітної плати за січень і вихідної допомоги працівникам. В першу чергу, ну, так само в мене є підозри, що на Мукачівщині десь таке буде, на колишній Мукачівщині. Тобто, в першу чергу, це інтереси громадян, це забезпечення виплати заборгованості по заробітних платах. Це саме основне і першочергові кроки. Разом з тим ми маємо розуміти, що у нас ми розпочали процедуру реорганізації районних рад.
Це ті ж самі виникнуть ті ж самі заборгованості по заробітних платах апаратів цих рад у Свалявській і Воловецькій. Потрібно провести цю інвентаризацію, виявити все майно, облікувати його, передати на баланс Мукачівської районної ради, ефективно ним управляти і, відповідно, крім того, у районах сформовані все-таки залишки бюджетних коштів і ефективно розподілити ці кошти, тобто так, щоб в першу чергу це святе закрити заробітні плати, а потім все-таки виявити найбільш болючі, проаналізувати проблеми населення і їх вирішити. Чи сподіваєтесь на подальшу співпрацю з депутатами без перипетій і казусів? В першу чергу нам треба дійти всім депутатам і політичним силам все-таки відкинути, що хочуть тільки хай буде по-моєму, і обрати очільника, тому що не може бути безвладдя. Це називається, так як ми зараз в якому статусі ми знаходимо, це називається колективна безвідповідальність. Тобто фактично одному з 42 пред'явити якісь претензії, що ти так зробив, а не так, не можна. Тому потрібно вибрати очільника, потрібно оптимізувати все-таки структуру і чисельність апарату районної ради, тому що зараз, якщо в кожній районній раді Свалява, Воловець і Мукачів є по 17-16 працівників, це 50, чесно кажучи, не маючи ніяких бюджетних повноважень, ці працівники, вони не потрібні. Експерти говорять, що в районній раді має бути там близько 7 працівників, тоді вона буде ефективна, тоді вже можна говорити про якісь її нормальну роботу. Відповідно, знову ж, потрібно визначити, за який кошт все-таки буде отриматися навіть цей мізер працівників. Тому що бюджет районної ради, який ми прийняли, він складає 570 тисяч, а, до прикладу, утримання тільки адміністративної будівлі в рік – це 700 тисяч. Віднайти кошти. Десь є в Мінрегіоні розуміння цієї ситуації, і В'ячеслав Негода озвучив, що вони все-таки… Це заступник міністра, щоб вони все-таки вирішують питання, щоб отримали районні ради на своє утримання якусь дотацію. Тоді, отримавши дотацію, все-таки можна буде більш ефективно розподілити залишки бюджетних коштів. І крім того, можливо, крім того, що оплатити заробітні плати, ще можна буде реалізувати якісь соціально важливі інвестиційні проекти. От такі завдання. Я сподіваюся, я в тому числі, так і всі виборці, будемо бачити злагоджену співпрацю наших обранців, яким ми довірили цей мандат. Дуже хотілося б. Я вам щиро дякую за таку потрібну розмову, пане Романе. Кажу вам до зустрічі. Побачення. Буду рада зустрітися ще на цьому телеканалі. Дуже приємно. І вам, дорогі телеглядачі, також кажу до побачення. Але ще до того скажу, підписуйтесь на наш телеканал в YouTube, в соцмережах Facebook, Telegram. Стежте, коментуйте і не перемикайтесь. Па-па.